Привіт, народ! Знайшли ми по дорозі до четвертої локації ще один закинутий завод. Пробуємо зараз до нього добратися. Забралися в якісь дєбрі такі, що невозможно пройти навіть. Покажіть, бо там можна. Звідси, мабуть, не видно. А, не видно, вон приміщення. Зараз спробуємо туди добратися. Так, походу ми знайшли проход. Зараз спробуємо перейти. Так, давай, наверно, сюдою. От ми добралися. Зараз походимо, подивимося, що тут є. У цьому закинутому заводі. Сказали, перед тим нас підвозив один хороший мужик. То казав, що це сахарний, він закинутий давно. Подивимося зараз, що тут. Навіть є труба, можна залізти. Якийсь 1970 рік. Скоро лише робити. Підніматися чи дивитися ці закинуті приміщення. Вирішили просто піднятися поки що. Показати вам, що там знизу робиться, що є, що немає. Тут є якісь склади, не знаю, може тут хтось є. Щоб ще зараз нам не прийшлося втікати звідси, як обично. Назад підемо до цієї слідчої локації, нам ще багато треба ходити. Що там? Якийсь проход є. Тут знов яма. Щоб щось робити, треба когось спитати. А в кого спитати? Да ніколи не питати. Як ви зайшли фотки, то вже питати не треба. Ну а на следующий раз? Треба спитати, а тоді зайти. А следующий раз? Я не знаю, чи вам дозволять. Чи не дозволять, ну... Ну що, ракетний об'єкт. Що ти захапав? Це димоход якийсь обикновенний. Тому ж ти вумний. Проходна куди виходить? Яку сторону? Вон проходна. Ні, а там ми куди вийдемо? Там нема проходної, там нема нічого. Пишемо на вас вішків 50 літрів. Заплатите, будете другий раз знати, куди заходить, куди не заходить. Пишемо, що ви складу ограбили. А з камінь?
Все а камера у вас? Чого ваша камера не показує? У нас своя камера є. Заведемо на свою камеру і побачите, що вона показує. Ваша камера. А це водонапорна башня, так? Краще запитати, якийсь прокладної. Ні, ми ж не знали, що там прокладної. Не треба. Ви бачите, що там немає заходу ніякого, нічого. Там все затульно, все закрито було. Ви зайшли туди. Це ліпко тувати. Так, може, туди сюди вважаємо. У другому. Сюди ви заходили, сюди вийшли. А не заходили? Халяри, так, сюди. Може, ви далі там заходили. Поняв. Хочеш сюди, через кінець піддеться сюди. На водівку? Так, так, так. Ну, сюди через поле піддеться на водівку. Лати десь не станьте. Ми могли б сюди було близько скільки. Ну, а тут так скільки? Кілометрів два є? Більше, так. Ну, тут ми могли так само 2 кілометри. Нам на цього, на перевірку водівки, нам вам тобі ще вийшли. Там вона прийде? Сюди заходили. Сюди, отак от. Ну, сюди, отак, сюди приходите, отак. Треба тепер, поки сюди, бо там корчики. Сюди заходили, не подали сюди. Відкинь його і... Далі по стежці. Так, вообще народ, нас попалили жорстко, причому зараз. Нас, звісно, охранники вивели. Їх було двоє. І собак, не знаю, скільки їх там було. В общем, сказали, куди забрали, туди. Ідіть назад, йдемо зараз по полю. Кому? Там, мабуть, ще охранник сидить. Ні, вже охранника немає, пішов назад, але по-любому сидить в кущах. Дивиться. Ну, такий от вийшов прикол у нас. Кстати, можете поздравити, так, да, це було реально прикольне приймало, моє перше, до речі. Ну, це, мабуть, не останнє, це 100%. Так що, нічого, ми ще сюди коли звернемось, я вам обіцяю. І ми все-таки залізли на ту трубу і подивимося, що там є. Говорять, що там все-таки він із діючих, там є якась селітра, якась муть непонятна. Причому, що нас випалили майже зразу, і ми туди пішли. Так що там є або якісь камери, або, я не знаю, як так можна було нас палити зразу. Там все, строго не судіть. Все, ми йдемо на слідчу локацію, яка ще сьогодні має бути. Зустрінемося вже там з вами в слідчу п'ятницю. Попередні відоси з попередніх сьогоднішніх локацій. Там є знизу в описанні, можете подивитись. Думаю, вам буде цікаво. Все, всім пока.